Власниця півторарічного пса Марса Аліна Блажич розповідає, цього року двічі знаходила на ньому кліщів. Ми деколи знаходили кліщів в дитячій кімнаті, тобто він на собі принесе. Ми даємо йому таблетки, не скажу назву, вони є там щомісячно давати, а є трошки більша доза раз на 3 місяці. Але ж теж ти не можеш до кінця бути впевненим, що він не вкусить. Тому кожен день, коли приходимо з вулиці, особливо якщо по траві побігав, передивляємося, дивимося. Цьогоріч вдвічі зросла кількість звернень із захворюваннями собак, викликаними інфікованими кліщами у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, розповідає лікар однієї з ветеринарних клінік Хмельницького Микола Яценко. Ми, перш за все, пов'язуємо це із теплою зимою, тому що у нас уже в лютому місяці фіксувалися випадки захворювань на піроплазмоз і борреліоз. Від початку лютого місяця зафіксовано близько 80 випадків захворювання піроплазмозом. І, на жаль, навіть є летальні випадки, коли власники тварин зверталися на пізніх стадіях захворювання. За словами лікаря, цьогоріч смертність собак від ускладнень, викликаних укусами інфікованих кліщів, в порівнянні з аналогічним періодом минулого року зросла втричі. Померло 10 тварин. Власники тварини кажуть, що проводять профілактичні обробки, вони обізнані, чим потрібно захищати тварину від нападів кліщів. Але, кажуть, ми не думали, що може бути в лютому місяці вже кліщі. 6-річний Роні – четвертий день на крапельницях, розповідає власниця собаки Катерина Хоменко. Гуляли по вулиці, кругом садочку, і нахапався кліщів. 10 кліщів мав. Перестав їсти, кволий був. Пережив, слава Богу, вилікувався. Треба йому було давати таблетки. Ми йому не давали, не пописали, поки не хапнувся. Тепер будемо давати. Найкращий захист тварини від кліщів – профілактичні заходи, каже Микола Яценко. При обробках каплями і спреями ми запобігаємо, щоб кліщ на тварину не сів і не вкусив. При обробках препаратами, це таблетки, кліщ може сідати на тварину, може навіть кусати тварину, але при цьому він гине, тому що в крові тварини знаходиться антидот, який не дозволяє внести збудника захворювання. Розповідає, після укусу інфікованим кліщем у тварини змінюється поведінка. Тварина стає вяла, апатична, відмова від їжі. Потім на клінічному прийомі ми фіксуємо високу температуру тіла тварини. Коли вже приходять і вже переявляється з жовтушністю, анемічністю, слизовиховою, це вже запущена цей. Тобто це вже як мінімум тварина хворіє 3-5 діб. На цьому це вже з такими тваринами важче працювати і прогноз більш песимістичний. Лікар радить не займатися самолікуванням, а при зміні поведінки тварини одразу звертатись до ветеринара. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.